то він сам бізнесмен і вирішив спиратися на свій там досвід керування процесами в ручному режимі, ухвалення рішення в авторитарному індивідуальному режимі. І це не сприяє. Ми пам'ятаємо конфлікти навколо маршруток, тарифів завищених в місті Полтаві і так далі. Наскільки я розумію, особливо там ситуація поки не змінилася. Але з другого боку, винна дещо і громада, і громадськість міста. Тому що я не знайшов інформації, що громада користується активно тими правами, які дає статут територіальної громади міста Полтави, який говорить, що якщо ви хочете провести громадські слухання, то треба зібрати 500 підписів, ну і далі запускається ця процедура. 500 підписів – це багато, я згоден. В Ужгороді це 30 підписів, в Франківську це 50 підписів. От Полтава вирішила, що ні, нам треба побольше. От, 500. Я вважаю, що це надмірно і це відгорожування, це ускладнення. От, але все одно треба, скажімо так, наполягати на громадських слуханнях і треба вносити зміни до статуту і зменшувати, звичайно, я думаю, до 50 цього достатньо, максимум до 100. От, друге, це місцеві ініціативи. Тобто громада і статут міста дає право громадянам подавати проєкт рішення через місцеву ініціативу. Тут також трошки складна процедура порівняно з іншими містами. В Ужгороді це 50 підписів зібрав, маршрутка вийшла, підписалася, все, проєкт рішення розглядається на міській раді. Тут це треба якісь реєструвати ініціативну групу в міській раді, збирати якісь загальні збори і потім на цих зборах вже ухвалювати рішення. Тобто складно, але можна. От. Але знову ж таки, я думаю, зараз прекрасна нагода модернізувати статут міста. І третій інструмент – це загальні збори громадян за містом проживання. Ну, фактично, депутати міської ради заблокували для жителів міста взагалі цей інструмент консультацій, тому що встановили, що щоб його ініціювати, треба 30% від мешканців того території, які ініціюють. Умовно кажучи, навіть якщо це мікрорайон 30 тисяч людей живе, то це треба 10 тисяч підписів. Це просто Андріїв. Просто для того, щоб зустрітися там з мером, з представниками міської ради і обговорити проблему, яка склалася. Це надмірно і це просто блокує цей інструмент, тому він ні разу не використовувався. То можна поки сказати, що інструменти, які є в статуті, вони скоріше ускладнюють комунікацію, ніж допомагають. А консультація – це, в першу чергу, процедура і вміння готово обох сторін по цій процедурі почути одне одного і по можливості вийти на якесь рішення.